Тисячоліттями людина надає слову сакральне значення. Але чи задавали ми собі коли-небудь питання «Чому?» Звідки походить впевненість багатьох народів в тому, що слово молитва чи мантри здатні воз'єднати людину з Богом та подарувати їй здоров'я? Український лікар з багаторічним досвідом Олександр Філатович стверджує, що словом можна вилікувати практично будь-яку хронічну хворобу. Найпершим було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог, це є істиною. Просто ми не розуміли раніше, яка цінність цього інструмента, яка цінність, будемо говорити, цього слова, яке несе інформацію. Зараз для нас стало це зрозумілим. Чому? Тому що не існує іншого, більш дієвого, більш гармонійного, потужнішого і світлішого інструменту взагалі в Всесвіті, ніж слово. Своєрідне есперанто міжлюдське, те, що я називаю першосигнальною мовою, це, зрештою, просто звукове існування людини як реакція на певні обставини життя. Що існує поле інформації. Ви по-різному можете його назвати. Ви можете назвати його Богом. О. Це поле є фактично безмежне з точки зору його можливостей. І концентрація уваги на засвоєння цього поля є дуже важлива. І формою концентрації уваги на засвоєння такого поля є молитва. Ті живі істоти, до яких відносяться і рослини, і тварини, вони мають лише двоєдину сутність. Тобто мають душу і мають фізичне тіло або плоть. І лише одна єдина жива істота, людина, вона має і дух, і душу, і фізичне тіло. Правда, що за маленьким виключенням. Не всі люди або ті живі істоти, які мають фізичне людське тіло, спроможні мати дух. Тому що вони не живуть за законами Божими, вони не живуть за законами Творця, і по цій самій причині, так як дух або вогняне тіло являється власністю Бога, або власністю тієї сутності, яку ще вчені називають єдине інформаційне поле, люди, які не живуть за цими законами, вони порушують ці закони, вони не мають права на триєдину сутність, вони просто являються частиною тваринного і рослинного світу. На думку Олександра Філатовича, будь-яке захворювання – це лише наслідок хвороби духу та душі людини. Шкідливі слова, думки та вчинки знесилюють її. Отже, найкращим засобом лікування теж є слова, але інші – живі. Проте традиційна наука не вважає такий метод лікування ефективним. Якщо людина буде вірити таким шарлатанам, то то може привести до пагубного кінця, бо методи, сучасні методи медицини не будуть використані. Розумієте, зараз медицина настільки розвивається, і, мабуть, обличчя медицини зміниться через 10-15 років колосально. З 84-го року я розпочав вже свою, будемо говорити, діяльність в якості лікаря, і пройшов досить великий шлях. Чому? Тому що працював і терапевтом, працював і нейропатологом, працював нашмедом, працював лікарем. Не це так цікаво. Цікаво те, що, пройшовши цей, будемо говорити, великий професійний шлях, я зрозумів одну істину для себе. Для того, щоб відбулося зцілення або відбулося ліквідація будь-якого захворювання, яке являється, будемо говорити, хронічним, замало звичайних, будемо говорити, традиційних засобів. Ні один традиційний засоб не може працювати на рівні духу, на рівні душі. Тобто будь-які пігулки, будь-які ін'єкції ліків, будь-які фізіотерапевтичні методи лікувального впливу, вони працюють лише на рівні фізичного тіла. Я не могла стояти на ногах. Таке впечатлення, що ноги роздували, мені таким насосом надувались кровеносные сосуды, и стоять невозможно. Обращалась к традиционной медицине у нас, в больницу,
Ну, делала уколы, там еще что-то прописывали, натирание, но оно все не снялось. И вот я однажды по Пятому каналу увидела, что есть такой доктор Филатович. Пацієнти, окрім звичайної діагностики, проходять у Олександра Філатовича ще й біоенергетичну, дізнаючись про власні приховані хвороби. Олександр, виходить, що трошки спазмовані задні мозкові, артерії раз, середні мозкові два, і спазмована чомусь ліва хребцева. Наші зони ліва хребцева раз, задня мозкова, середня мозкова двостороння. Спазм може проявлятися через легку ступінь беато-судинної дистонії. Це перша проблемка. Проблемка друга. Значить, маленьке інформаційне блокування на рівні третього енергетичного центру, маленьке інформаційне блокування другий і п'ятий центр. Як це лічення проводиться? Ось так от я зачитую діагноз свій. Значит, ликвидация окклюзии передних мозговых артерий на втором-третьем информационных планах. Читаю утром через звуконы свою фамилию, имя, отчество. Потом второй пункт, там цифроны. Есть целая вот звуконы. Читаем через такие вот таблицы соединений букв, разных букв. Я прочту, да? С трудом прорвался через плотные, мрачные, свинцовые, серые, угрюмые, злобные тучи. Земля ждала, надеялась и верила, страждущая, слабая, изможденная, вялая. Надеялся и верил человек, он знал, придет тот век, наступит день, час, срок, уйдут темные, грязные, болотные, вязкие дни и ночи, ночи, дни. Рождение, взросление, опустошенность духа и души, старение, уход. И вот луч света опустился, он напоил и насытил, обнял и оживил растения и цветы, деревья и сады, бабочки и птицы, зайцы и лисицы. Воскрес и ожил человек, шагает новый век. Людина читає тексти. Тексти живого слова. Ті тексти живого слова, які пройшли апробацію, починаючи з 99-го року. Чому я говорю з 99-го року? Тож фактично з 99-го року я використовую її для практичного лікування. І коли людина читає тексти живого слова, змінюється сама людина, змінюється навколишнє середовище. Чому? Тому що під час читання формується світло. Те світло, яке налаштовує на життєдіяльність, на життєспроможність. Ну, внутрішній мир помінявся дуже. Как бы омолодился организм, хочется жить, хочется нянчить внуков, имеешь силу уже. Вот. Ну, очень много меняется внутренний мир, и именно как бы скидываешь со своей года по десятку. Те, що і як ми говоримо, робить нас або вихованими та толерантними до інших, або стає причиною розбрату та ненависті. Що ж може стати живим словом для нашого суспільства 21-го сторіччя? Якби нам, математикам чи фізикам-теоретикам, сказали, розрахуйте, як суспільство має оптимально жити, то в результаті тих розрахунків відповідь співпадала би з тими релігійними заповідями, які існують у світі. Людство пройшло такий тяжкий руйнівний шлях, постійно не вдосконалюючись, а руйнуючи свою особистість, намагаючися створювати умови для руйнації, для протидії, для різних збройних сутичок, що творець визначився, вирішив, що людина на той час ще була недосконалою, і людина була неспроможною збагнути ту інформацію, яка могла би наблизити саму людину до творця. І основне завдання, яке стоїть над кожною особистістю, кожною особою, яка має обличчя людське, для того, щоб примножувати надбання творця, і для того, щоб вдосконалюватися саме на планеті Земля і в людській спільноті.